Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось, як на мене, цікаву модельку від Мінічампса. Це Renault Wind. Вона була мало поширена, і тому вона так дуже широко невідома. Моделька дуже гарна. Так, виробник Мінічампс, як я вже говорив. Ось в такій коробочці. Вона запакована і в боксі. Зараз ми її розпакуємо, виймемо з боксу. Ось я вже її вийняв. Такий бокс. Ось зараз знімемо кришечку і подивимось. Ось така цікава моделька, пише Renault Wind. Написано, що один з 1008 штук, значить це лімітована партія, випущена в такому кольорі. Дуже гарно зроблена моделька. Фари окремі детальки, і тут протитуманні, напевно, внизу. Також окремі детальки, значок Renault. Також мені здається, що зроблений окремою деталькою і хромований. Ось такий дуже гарно зроблений. Колісні диски гарно зроблені. Видно гальмівні диски і гальмівні колодки. Видно. Ось замки на дверях профарбовані. Ось імітація дзеркал дуже гарна фольгою. Салон дуже гарно пророблений. Знаю, як би то вам показати краще. Ось так, профарбовані, дуже гарно яскраві детальки, там профарбоване все. Ось видно всі прилади, консоль передню. Ось і так вам краще буде. Покажу. Ось дуже гарно пророблений. Цікава моделька. Це компактний родстер французького автовиробника Renault. Вперше його показали в 2004 році. Як концепт-кар в паризькому автосалоні. А серійно він випускався з 2010 до 2013 року в Словенії на заводі в Нове Місто. Збудований на платформі Nissan B, має передню моторну компоновку і передньопривідна машинка. На відміну від інших автомобілей з дахом, що відкривається, в нього дах металевий з однієї секції. Ось. Він повертається на 180 градусів і ховається в багажне відділення всього за 12 секунд. На об'єм багажника не впливає, тому що має свою нішу, куди ховається. І тут так навіть видно, ось як він схований там ззаду дах. Ось, гарно задні стопи пророблені. Видно сектори заднього ходу, стопи по повороту. Є напис Wind під значком на багажнику. Ось. Дуже гарно зроблена моделька, мені сподобалась. Зараз я її зніму з підставочки і ми подивимось її знизу. Так, ось я її зняв.
Я її також оглядаю вперше разом з вами. Ось так знизу зроблено. Ось, дуже гарно зроблено. Є написи Mini Champs. Renault Wind 2010 року. Масштаб 1:43. Made in China. Гарно пророблена підвіска. Передня, задня. Імітація запасного колеса. Тут якісь тяги йдуть. Це захист. Глушник окремою деталькою і профарбований срібним кольором. Тут вихід глушника вже з отвором. Гарно зроблено. Ось така гарна моделька. Так. Дякую за перегляд. До зустрічі.